Франсуа Оланд підтвердив позиції Франції щодо видобутку сланцевого газу в країні. Як повідомляє Financial Times, президент заблокував можливість розробок родовищ щонайменше на час дії своїх повноважень. Експерти ж вважають, що такі дії можуть погіршити співпрацю влади країни з енергетичними компаніями. Зазначимо, раніше Оланд уже відхилив 7 заявок на розвідувальні роботи. На думку глави держави, технологія гідравлічного розриву пласта, що використовується при видобутку сланцевого газу, є занадто ризикованою для екології і здоров'я людей. Зауважимо, згідно з даними Міністерства енергетики США, Франція володіє найбільшими запасами сланцевого газу в Європі.